Говоритимемо про військово-лікарські комісії, реформа яких триває і пов'язана вона передусім із цифровізацією цього процесу, аби військовим не треба було годинами стояти в черзі. Наразі тестується електронний запис. І на цю тему говоритимемо із заступницею міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку Марією Карчевич. Пані Марія, я вас вітаю. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Розкажіть нам, які перші результати тестування електронної черги на ВЛК і, можливо, якісь проблеми проявилися на цьому тестовому періоді? Справді, ми першочергово розгорнули у 5 гарнізонних військово-лікарських комісіях тестування електронної черги. І, власне, протягом останнього тижня туди додалось ще 8 населених пунктів, 8 гарнізонних військово-лікарських комісій. І до кінця травня ми плануємо вже розгорнути на всі військові заклади, де працюють такі ВЛК, електронну чергу для того, щоб, власне, процес запису військовослужбовця на конкретний час до конкретного працівника військово-лікарської комісії, медичного працівника, був організований, щоб людям не доводилося стояти в чергах. І, власне, ми розуміємо, що цифровізація якраз найкраще допомагає в цьому, тому що це зручний інструмент, щоб мінімізувати ці черги і, власне, зробити зручний сервіс для військовослужбовців. Звісно, в процесі були певні відгуки. Більше того, моніторинг показав, що, наприклад, запис до або навіть нестача певних медичних працівників, тому що запис і навантаження на них є досить високе, і саме електронна черга це показала. Тому ми зараз ще працюємо над тим, щоб збільшити штат у певних місцях, де ось є такі скупчення записів. У скількох шпиталях наразі можна пройти ВЛК? На сьогодні ми говоримо, що є різні види ВЛК. Є госпітальні ВЛК, де, власне, військовослужбовці поранені або які мають захворювання стаціонарно проходять лікування. Їх є кілька сот на території України. Є гарнізонні ВЛК, де переважно там амбулаторне лікування йде або проходження. Їх є кілька десятків зараз на території України. І в тому числі ми їх створили зараз і на базі цивільних закладів, щоб розширити мережу. Тому що ми промоніторили, що навантаження зростає, тому якраз було прийнято рішення і законодавчі зміни, і ми долучаємо до цього процесу і цивільні заклади також. За вашим прогнозом, коли настане той день, коли військові зможуть в електронному вигляді записатися по всій країні на проходження ВЛК, і ця тема цифрового реформування буде закрита? Якщо ми говоримо про електронні черги у військових закладах, то, власне, до кінця травня ми плануємо розгорнути на всі заклади, там, де потрібен електронний запис. І таким чином це вже буде перший етап. А наступним етапом ми плануємо впровадити електронний документообіг, щоб, власне, довідки ходили за людьми в електронному форматі, а не військовослужбовці чи певні працівники їх возили чи передавали в паперовому вигляді. І, власне, цей електронний документообіг має запрацювати і між військовими частинами, і між закладами охорони здоров'я, і між центрами комплектування, щоб повноцінно весь процес, весь цикл, власне, передавався в електронному вигляді. Зараз ми працюємо над забезпеченням військових частин, в тому числі і комп'ютерною технікою, і розгортанням систем електронного документообігу. І далі будемо ось цей ланцюг тестувати і на інші інституції, щоб, власне, цей процес запрацював. В чому основна складність запровадження електронного документу обігу у військових частинах і взагалі у всьому, що пов'язано із армією? Перше, це є стан комп'ютерного забезпечення, тому що насправді там потрібно досить немалі ресурси, щоб, власне, була і комп'ютерна техніка, і захищений електронний документообіг, тому що ми говоримо, що обов'язково має будуватись КСЗІ, це є система захисту інформації, оскільки мова йде про чутливі дані. А це, відповідно, технічне рішення, яке потребує певних ресурсів. Інша історія – це так само навчання працівників, які користуються електронними рішеннями. Це теж певний час, який потрібно, щоб люди ознайомились, навчилися користуватися, вносити дані тощо. Ну і, безперечно, ми говоримо, що юридична складова також є важливою, тому що під будь-яке нововведення, особливо те, що стосується роботи Збройних сил України і так далі, має бути і нормативне регулювання, щоб, власне, все було в межах чинного законодавства. І коли запрацює електронний документообіг, за вашим прогнозом?
Зараз ми тестуємо на базі військових частин електронний документообіг, далі працюємо паралельно над нормативно-правовими змінами. Я думаю, це питання кількох місяців, щоб повністю весь цикл юридичний, технічний запрацював. Зрозуміло. Дякую дуже за інформацію. Це була Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я України з питань цифрового розвитку, з якою говорили про реформу військово-лікарських комісій.